Сучасна система безпеки та відстеження погоди. В дитячому таборі «Молода гвардія» планують встановити відеоспостереження, яке буде захищати дітей, а також пристрої, які зможуть обробляти службові дані. Про це стало відомо сайту держзакупівель «Прозоро». Комплексна охоронна система, що навіть стежитиме за погодними умовами, коштуватиме 2 мільйони 550 тисяч гривень. Підрядник має знайти сертифіковане в Україні обладнання, яке працюватиме цілодобово і безперебійно, та встановити камери так, аби максимально перекрити весь периметр. Хто саме буде займатися убезпеченням дитячого табору, планують визначити до 9 вересня, а встановити систему безпеки мають до початку наступного року. Відзначу, що у «Молодій гвардії» на початку місяця зафіксували спалах коронавірусної інфекції. За словами заступника головного санлікаря Одещини Сергія Дементьєва, у дитячому центрі ще 70 дітей та 11 педагогів-вихователів інфікувались коронавірусом. У 33 заражених підтверджений штам «Дельта». Відомо, що новий штам виявили у 30 дітей та 3 педагогів. Лікарі констатують, що перебіг хвороби у дітей та вихователів середньої важкості.